Останнім часом у коментарях під деякими відео мені дедалі частіше трапляються твердження про нібито плани глобального заходу перетворити Україну на табір для близькосхідних та африканських біженців. Поруч із цим поширюється пророкування, що світла, ліва та ліберальна Європа невдовзі зникне. На місці соборів виростуть мечеті, а в кварталах червоних ліхтарів з'являться рогаті нічні метелики. І це, звісно, не суккуби. Іншими словами, людство нібито стоїть на порозі нового арабського завоювання, а Європу очікує неминуча ісламізація. Та чи має це бодай якийсь зв'язок із реальністю? Адже в історії дійсно існує прецедент – стрімка експансія ранньоісламських держав у 7-8 століттях. Проте порівнювати сучасні соціальні процеси з давніми військово-політичними завоюваннями – це як пояснювати роботу штучного інтелекту прикладами з часів, коли люди ще переписували тексти від руки на пергаменті. Арабські завоювання стали одним із найдинамічніших політичних процесів у середньовічній історії. За декілька десятиліть група окремих племен Аравійського півострова створила державу, що охопила простір від Іберії до Інду. Цей процес поєднував релігійний імпульс раннього ісламу, прагнення до контролю над торговими шляхами, боротьбу за ресурси та внутрішню конкуренцію між кланами. На момент смерті пророка Мухаммеда 632 року нова громада мусульман лише починала формувати політичні механізми. Проте вже перші халіфи Абу Бакар, Умар і Осман перетворили релігійний рух на інструмент зовнішньої експансії. Арабські армії діяли інакше, ніж класичні середньовічні війська. Вони були мобільними, побудованими навколо племінних зв'язків і водночас мотивованими новою релігією. За одне покоління на карті постала наддержавна політична структура халіфат, яка змінила баланс сил у Євразії. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про арабські завоювання і про те, яких пізніше прокакали. А перед початком закликаю вас до дій, які більшість не робить. Підтримати канал підпискою, вподобайкою і коментарем. Завдяки цьому в раю ви отримаєте 72 дівиці або ж 72 мачо, в залежності від орієнтації. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Після смерті пророка Мухаммада у 632 році мусульманська громада зіткнулася з низкою проблем. Найгострішим стало питання, хто має перебрати на себе обов'язки пророка і конектитись з Аллахом. Адже чоловік не залишив по собі наступника. У результаті протягом перших десятиліть державою, що формувалася, керували праведні халіфи – 4 послідовників пророка. Період праведних халіфів зазвичай описують як золоту добу раннього ісламу, але якщо подивитись на неї без рожевих окулярів, то золото там постійно дряпав громісткий набір політичних конфліктів і внутрішніх суперечок. Перший халіф Абу Бакр керував лише 2 роки і був єдиним із цієї четвірки, хто помер своєю смертю, що вже щось говорить про атмосферу того часу. Другий, Умар ібн аль-Хаттаб, призначений Абу Бакаром, правив 10 років, після чого був відправлений ворогами до попередника. Подібний сумний кінець чекав і Усмана ібн Афана, який очолював державу 12 років. Його обрання на посаду і смерть стали наслідком внутрішніх конфліктів в громаді. Четвертий халіф, Алі ібн Абу Таліб, родич Мухаммада, також загинув у результаті змови. Він прийшов до влади за підтримки причетних до смерті Усмана і за 6 років свого правління двічі відправляв мусульманські війська проти інших мусульманських угрупувань. Внутрішня боротьба за владу була серйозною загрозою для молодої мусульманської держави, але й не єдиною. Додаткову радість керівництву приносили повстання племен, які за життя Мухаммада урочисто клялись у вірності, а після його смерті вирішили, що договір втратив юридичну силу. У традиційному арабському уявленні такі прояви непокори отримали спільну назву «рідда» – віровідступництво, тобто зречення ісламу. Це одразу давало зрозуміти, що непокора племен розглядалася як блюзнірство, яке потребує жорсткої реакції, зокрема й військової. Приборкання сепаратистів стало головним викликом для першого халіфа Абу Бакра. Війни тривали більше ніж півроку, під час яких мусульманські сили досить методично повертали окремі племена до здорового глузду. Завершилось все повним успіхом халіфа. Непокірних виховано, а влада Медини поширилась на весь Аравійський півострів.
Після цього всередині Аравії нарешті з'явилась структура, здатна об'єднати більшість племінних угруповувань в єдину систему. Є ще один цікавий побічний ефект. Після придушення повстань Медина отримала величезну армію, яка відтепер не мала дрібних локальних конфліктів, на які можна було б спрямувати надлишок енергії. І коли велике, добре організоване військо залишається без роботи, воно починає її шукати. Тому ідея піти трішечки далі за межі півострова стала цілком природною. Тоді ж сформувалося короткострокове бачення експансії – здійснювати походи настільки глибоко в території сусідніх імперій, перської та візантійської, наскільки дозволить їхня слабкість. І ця слабкість була показовою. Адже дві великі держави з 602 по 628 рік виснажували одна одну у затяжній війні. Сасанідська Персія зрештою програла, але й Візантія святкувала перемогу радше на моральному рівні, бо сили обох імперій були підточені до краю. Саме в цей момент молода мусульманська держава отримала нагоду для перших великих зовнішніх походів. Абу-Бакр вирішив діяти рішуче. Війська вирушили одночасно і проти персів в Іраку, і проти візантійців у сирійській Палестині. Виглядало це амбітно, особливо з огляду на те, що араби ще не встигли прославитися великими польовими кампаніями. Візантійська армія, досвідчена та численна, швидко нагадала їм про це. Але коли до арабів приєдналися частини, що вже билися з персами, співвідношення сил змінилося і не на користь імперії. Остаточну крапку поставила битва при Ярмуці в серпні 636 року, після якої сирійська Палестина опинилася під арабським правлінням. Такий швидкий успіх мав кілька причин. Найвагомішою було тривале виснаження Візантії, спричинене війною з Персією, що призвело до катастрофічного стану державної скарбниці. Коли грошей бракує, держава зазвичай вигадує тимчасові заходи, тобто підвищує податки. А коли податки збирають дедалі нахабніше, відданість підданих слабшає. Додаткове невдоволення викликала релігійна політика імперії, яка намагалася нав'язати близькосхідним християнським громадам власну догматичну модель. Переслідування монофізитів, а також регулярні репресії щодо єврейського населення лише посилювали відчуття несправедливості. У такій атмосфері багато мешканців регіону почали ставитися до нової влади як до потенційної альтернативи, яка навряд чи виявиться гіршою за попередню імперську адміністрацію. Поки частина мусульманського війська діяла в сирійській Палестині, інші підрозділи вели бойові дії проти персів в Іраку. І там ситуація одразу складалася на користь арабів. Цьому сприяли внутрішні суперечки та політичні кризи у верхівці влади Персії, які ще більше розхитували державу. Вирішальна битва іракської кампанії відбулася в 637 році біля Аль-Кадісії. Попри складність бою, арабські війська змогли перемогти завдяки підкріпленням, що прибули із Сирії. У тому ж році вони вступили до Ктесифона, столиці Сасанідської імперії, яку напередодні покинули цар і гарнізон. Після встановлення контролю над Іраком розпочався наступ на решту перських земель. На іранському нагір'ї арабські війська зіткнулися з набагато завзятішим опором, через що війна з Персією затягнулася майже на 1,5 десятиліття. Завершився конфлікт лише 651 року, коли смерть царя Яздегерда III означила падіння династії Сасанідів. Наприкінці 639 року арабська армія, що перебувала в сирійській Палестині, вирішила відправитись на захід. У грудні війська полетіли подивитись піраміди до Єгипту, який перебував під владою Візантії. Попри певні труднощі з захопленням Олександрії, якою візантійці поступатись не хотіли, кампанія в Єгипті йшла для арабів як сало під горілочку. Як і раніше, цьому сприяла політика Візантії. Імператор Іраклій активно намагався навернути коптів-монофізитів у рамки візантійської церковної моделі. Релігійний тиск, помножений на податкову завзятість, зробив свою справу. Копти не те, що не прагнули обороняти імперію, вони цілком спокійно спостерігали, як та відступає. Вставлю ремарку або ремаркам Еріху і Марії. Монофізити – це прихильники богословської доктрини, яка стверджує, що в Ісусі існує лише одна божественна природа, а не дві – божественна і людська. Не дякуйте.
Закріпившись у Єгипті, араби рушили далі на захід. У Північній Африці їх марно намагалися спинити візантійські гарнізони і місцеві берберські племена. У 670 році арабські війська дісталися до Іфрикії, сучасного Тунісу. Подальший рух уперед зупинився лише там, де закінчувалась земля, на узбережжі Атлантичного океану. Тривалі переходи, бої і створення гарнізонів поступово скорочували чисельність арабської армії. Але природа не терпить порожнечі. На шляху через Африку сили поповнювалися за рахунок місцевих берберів. Частково вони залишалися язичниками, але значна їх частина була християнами вандальського відгалудження аріанства і легко приймала іслам, не вбачаючи у зміні віри особливих проблем. Тут я ремарку вставляти не буду, бо це була пригода на одну ніч. Тому якщо хочете відео про ранньохристиянські секти, ви знаєте, що робити. Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані. А ще я маю подарунок для тих, хто підтримує мене копійкою. Задонативши від 100 гривень в будь-яку з цих банок, ви отримуєте доступ до спеціального пікантного відео. Ось тут як спокусити священника, а ось тут любовні традиції слов'ян. Посилання на банки є в описі до відео. Дякую і гарного перегляду. На початку 8 століття арабо-берберські війська зосередились біля протоки, що відділяла їх від Геспанії, обставини в якій складалися для завойовників цілком сприятливо. Королівство Вестготів, очолюване германським народом і недавно навернене до віри в Ісуса, опинилося у стані гострих внутрішніх суперечок. У 710 році там спалахнула громадянська війна між різними родовими фракціями. У 711 році берберський полководець Тарік ібн Зіяд привів мусульманську армію до Іспанії. Перетнувши Гібралтар, він зіткнувся з вестготським військом під Гвадалете і здобув перемогу. Після цього мусульмани рушили на північ і північний захід півострова. Одне за одним перед ними капітулювали міста – Толедо, Сарагоса, Севілья та Кордова, яка стала столицею Аль-Андалуса. Так араби назвали підвладну їм частину Іспанії. Паралельно захоплений мусульманами Нарбон, місто у Франції, перетворився на зручний плацдарм для рейдів усередину Франції. У 732 році арабські війська взяли виноградники Бордо, але їхній подальший наступ зупинив Карл Мартел. Забагато «Р» в цьому відео. Битву під Пуатьє часто подають як ту, що врятувала Європу від ісламізації. Проте реальна пауза і поступове згасання експансії мали й інші причини, серед яких були напружені стосунки між арабами і берберами та зменшення інтересу до нових завоювань. Іслам поширився і в Азії. Після підкорення Персії арабські війська зайняли Хорезм та всю Середню Азію до самого Ташкента. Інша армійська колона в цей час рухалася на південь і підпорядковувала собі долину та дельту Інду. Хоч у 751 році араби здобули перемогу над китайською армією у масштабній битві на річці Талас, сам Китай, за винятком Туркестану, так і не став частиною Арабської імперії. Масштаби завоювань арабо-мусульманської армії були надзвичайними. Менш ніж за століття постала держава, що простягалася від Атлантичного океану на заході до кордонів Індії та Китаю на сході. Перевершити їх зміг лише Чингіз-хан. До речі, у мене є відео про монгольську навалу на Русь, яку ви не подивилися, посилання, як завжди, в описі. Ще до того, як завойовані території розрослися до гігантських масштабів, арабам довелося відповісти на ключове питання – як управляти такою масштабною здобиччю? Керування новими землями вимагало фундаментальних адміністративних рішень, які традиційно пов'язують з халіфом Умаром. Він постановив, арабам не дозволялося оселятися на родючих землях. Воїни мали жити в гарнізонних містах-таборах, зберігаючи постійну боєготовність. Їм виплачувалося регулярне жалування зі скарбниці в Медині. Також вони отримували частку воєнної здобичі. Натомість захоплена земля та податки, що їх сплачували місцеві жителі, вважалися власністю всієї громади. Саме ці надходження мали стати основою фінансів держави. Уявлення про іслам як релігію, що нібито поширювалась виключно мечем, так само, як і переконання, що більшість мешканців Близького Сходу блискавично прийняла нову віру,
мало відповідають реальним умовам, в яких жили християни, юдеї та зороастрійці на захоплених територіях. За своєю доктриною іслам не допускав насильницьких навернень, а не мусульмани мали право вільно практикувати власні релігії. На нових землях мусульмани зазвичай пропонували немусульманам чіткий вибір: добровільно прийняти іслам, вступити в бій або скористатися пакетом безпеки, мусульманським захистом у обмін на податок. Час від часу хтось приймав іслам одразу, що безумовно сприймалося позитивно. Якщо ж хтось обирав боротьбу й програвав, на нього чекали майнові втрати, рабство або смерть. Але навіть тоді силоміць змушувати до ісламу заборонялося. Найчастіше взаємодія з арабською армією завершувалась добровільною згодою немусульман сплачувати податок, тобто башляти за кришу. Мусульманські командири натомість давали обіцянку не руйнувати храми і не займати домівок місцевих. А раннім завойовникам навіть не спадало на думку запроваджувати переслідування на релігійному ґрунті. З арабської перспективи лояльне ставлення до чисельної немусульманської більшості створювало стабільні умови співіснування з мусульманською меншістю. Завойовники прагнули насамперед спокою і надходжень від податків, накладених на підкорене населення. Саме податки, а не релігійні утиски, були головним тягарем для немусульман. Сума різнилася між провінціями, але майже завжди була високою. Це я, диктор. А це збір на 3 мільйони на потреби 9 бригад. Задонативши на який від 50 гривень, ви отримуєте бонусне відео у подарунок. Розкішний масштаб арабських завоювань зовсім не означав стабільності всередині країни. Хоч ранні завоювання й дали змогу створити державу, що цілком непогано функціонувала, внутрішньої гармонії їй бракувало. Арабські племена були об'єднані радше номінально, і це об'єднання трималось переважно на ентузіазмі. Відсутність чітких вказівок Мухаммада щодо керування спільнотою після його смерті відкривала шлях конфліктам, амбіціям і нескінченним суперечкам про справжнього спадкоємця влади. Отже, століття стрімких завоювань виявилося також століттям братовбивчих сутичок. Саме того, що пророк категорично забороняв, але мусульмани вперто робили. Перша громадянська війна була пов'язана з відправкою в засвіти третього халіфа Усмана в 656 році та з приходом до влади його наступника Алі ібн Абу Таліба, двоюрідного брата і зятя пророка. Він був чоловіком доньки Магомета Фатіми. Sweet home Alabama. Алі і без того мав чимало ворогів, але його вступ на посаду халіфа шляхом успадкування лише примножив кількість опонентів. До речі, щоб не заплутатись в цих іменах, в описі є коротка біографія кожного персонажа з відео. А ще там посилання на мій другий канал «Друзі Кліо», де я розповідаю історію України без матюків і з серйозним писком. Канал створений для ваших дітей і любителів клубу Велесової книги. Зрештою, Алі зазнав поразки від Муавії ібн Абу Суф'яна, намісника Сирії, який був родичем убитого Усмана і вважав помсту за його смерть своїм обов'язком. І хоча самого Алі вбили не люди Муавії, а фанатик Хареджит, саме це дало чоловікові можливість перебрати верховну владу. Громадянська війна скінчилася, але встигла залишити по собі спадщину значно стійкішу, ніж будь-яке військове завоювання. Остаточний розкол між сунітами і шиїтами. А тепер пояснення. Суніти, які становили більшість, вважали, що влада має переходити до того, кого визнає сама громада. Їхній принцип був простим – халіфа обирають. Саме тому вони підтримали перших трьох правителів – Абу Бакра, Умара та Усмана, вбачаючи в них законних продовжувачів справи Мухаммада. Так і зараз ви самі обираєте, чи дивитися мію халіфу, чи ні. Натомість шиїти обстоювали протилежну позицію. Халіфом може бути лише той, хто походить з родини Мухаммада. Їхнім кандидатом був Алі ібн Абу Таліб, двоюрідний брат і зять пророка. Саме прихильники Алі або Шія Алі склали ядро течії, що згодом оформилася в окрему релігійно-політичну традицію. Почуваючись у Сирії достатньо впевнено, Муавія переніс столицю держави з Куфи, чи Куфи, де перебував Алі, до Дамаска. Тут він заснував династію омейядів, які правили арабським світом майже століття.
Після смерті Муавії вибухнула чергова громадянська війна. На одному боці стояли халіфи Омейяди, на іншому – прихильники раніше вбитого Омейядами Хусейна, сина Алі. Загибель Хусейна в битві біля Карбали в 680 році остаточно зафіксувала розрив між сунітами та шиїтами. Попри кризу, яка тривала з 683 по 692 рік, Омейяди змогли витримати владу. Вам не здається, що в цьому відео дат і імен, і мусульманів? Правління династії загалом було успішним. Протягом 100 років їй вдалося підтримувати відносну єдність мусульманської спільноти та значно розширити територію держави, яка досягла свого найбільшого розміру. У пізній період омейядів, коли арабські мусульмани перестали бути окупаційною армією, міста змогли змінити свою природу, перетворитися з гарнізонів на місця торгівлі. У цей час почала формуватися нова самобутня арабо-мусульманська культура. Проте деякі суспільні процеси виявились для правлячої династії надзвичайно хріновими. Найбільше клопотів спричинило, парадоксально, але факт, масове прийняття ісламу неарабським населенням. Передусім це стосувалося персів, які цілими хвилями переїжджали до гарнізонних міст і щиро сподівались, що нова віра автоматично відкриє їм двері до раю, тобто до тих самих бонусів, якими користувалися араби. Влада ж з подивом виявила, що такі надмірні успіхи місіонерства руйнують фінансовий фундамент держави, який дуже зручно тримався на податках з немусульман. Тому араби різними способами відмовляли неарабів від прийняття ісламу, а інколи повертали їх у рідні місця, не визнаючи навернення. Таке ставлення викликало глибоке розчарування. Омейяди суворо зберігали соціальну дистанцію між арабами та неарабами, навіть тими, хто переходив в іслам. Новонавернених не допускали до державної служби та виплат із казни. Неарабські мусульмани добре усвідомлювали цінність своєї давньої культурної спадщини і сприймали нав'язаний їм соціальний статус як приниження. Згодом невдоволення різних груп щодо влади омейядів перестало бути тихим бурчанням і перетворилося на цілком відверту ворожість. До опозиції також приєдналися шиїти, бо омейяди були сунітами. Ще один центр невдоволення сформувався в Медині. Місцева знать згуртувалася навколо нащадків дядька пророка Аббаса ібн Аль-Мутталіба. І від його імені нове угрупування отримало назву Аббасиди. Представники цієї лінії почали висувати претензії на владу, підкреслюючи свою спорідненість із Мухаммадом. Серед усіх трьох угрупувань саме Аббасиди діяли найрозважливіше. Вони зуміли швидко створити широку аббасидсько-перську коаліцію та очолили її. У 744 році вибухнуло антиомейядське повстання, ну або ж Третя громадянська війна, яка завершилась у 750 році практично повним знищенням омейядів. І хоча аббасиди перемогли, уся ця ситуація підтвердила стару істину. Іноді найбільша загроза країні не зовнішній ворог, а власні претенденти на владу. Після перевороту в ісламському світі відбулась глибока зміна. Влада аббасидів фактично ліквідувала арабську монополію на керування імперією. Хоча халіф у Багдаді надалі залишався арабом, більшість адміністрації, армійських командирів і чиновників уже походили не з Аравії, а з Персії, Хорасану та інших підкорених земель. Ця зміна спричинила і трансформацію самого поняття «араб». Якщо раніше це була етнічна замкнена еліта, то тепер арабом дедалі частіше називали будь-якого мусульманина, який перейшов на арабську мову і долучився до нової імперської культури. Не називайте турків арабами, вони ображаються. Єдиними, хто залишався чужинцями всередині держави, були зиммі – християни й юдеї. Вони платили вищі податки і виконували особливі обов'язки, однак загалом не зазнавали систематичних переслідувань. Першим відірвався Аль-Андалус, де Омейяд, який уцілів після падіння своєї династії, створив власний халіфат у Кордові. Згодом інші регіони – від Марокко і Магрибу до Єгипту, Сирії, Іраку та Хорасану – виробили власні династичні лінії, які діяли фактично незалежно від Багдада. У твіттер-столітті Фатиміди
У 10 столітті Фатиміди, шиїцька ісмаїлітська династія, яка виводила свій родовід від Фатіми, дочки пророка Мухаммада, встановили владу в Північній Африці, Єгипті та частині Сирії. Переконані у винятковості свого права керувати ісламським світом, вони проголошували себе законними халіфами, вважаючи абасидів узурпаторами. Аббасидський халіф із часом перетворився на людину, чия влада закінчувалась на порозі власної спальні, і то не завжди. У 861 році через нездатність вирішити внутрішні проблеми в армії халіфа Аль-Мутавакілля Кецалькоатля вбила турецька наймана гвардія, і це продемонструвало повне безсилля династії. Наступні десятиліття трон переходив від одного улюбленця турецьких командирів до іншого, залежно від настрою та політичної погоди. Зрештою, владу перебрали боїди – шиїцька династія перського походження, яка фактично тримала халіфа під контролем, та й вони довго не протягнули. Пізніше їх витіснили тюрки-сельджуки, що прийшли з Центральної Азії й увійшли до Багдада у 1055 році. За часів їхнього панування становище халіфа стало більш маріонетковим, ніж будь-коли. Розпад імперії, хоч і припав на період правління абасидів, був зумовлений не лише слабкістю цієї династії. Стабільне утримання настільки величезних територій від самого початку було майже неможливим, а ідея централізованого управління в таких умовах просто не мала сенсу. Але занепад політичного домінування арабів не означав втрати найважливіших переваг, адже їхня сила полягала в іншому. Релігія ісламу та арабська мова продовжували бути елементами, що об'єднували величезний політичний, релігійний і етнічний простір. Поєднуючись із локальними традиціями, не арабськими та не мусульманськими культурними впливами, ці два чинники перетворилися на двигун творчої енергії, яка сприяла розвитку торгівлі, науки, медицини, літератури, etc. Саме з цього цивілізаційного піднесення, що сформувалося за абасидів, протягом багатьох століть черпав увесь ісламський світ. І коли дивишся на історію арабських завоювань, на масштаб, швидкість і жорстоку логіку цих процесів, стає зрозуміло, наскільки специфічними були ті умови. Сьогодні ніхто не буде завойовувати Європу арміями племен, але історія вміє повертатися в інших формах. Там, де колись працював меч, сьогодні працюють демографія, політична пасивність і культурний вплив. Поки одні країни старіють, сперечаються про гендерні квоти і закривають очі на власні проблеми, інші спокійно вирощують нові покоління, будують громади, створюють мережі впливу і не соромляться просувати свою ідентичність. Історія не гарантує повторення арабських завоювань у класичному вигляді, але вона цілком допускає інше, що той, у кого сильніша віра, вища народжуваність і чіткіші правила, рано чи пізно задають гру. Існують і інші паралелі, й вони про те, що великі держави завжди програвали не тому, що хтось прийшов ззовні, а тому, що всередині назрівали власні кризи – економічні, політичні чи соціальні. Історія ісламських імперій це демонструє бездоганно. Тож питання для роздумів і демагогії не у стилі, чи нас всіх завоюють, а в іншому, які внутрішні слабкості можуть зробити будь-яке суспільство вразливим. Бо історія рідко повторюється буквально, але дуже любить римувати свої уроки. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це халяль.